Через коронавірус закрили школу номер 137. Захворювання виявили у 5 викладачів. Двоє з них зараз у лікарні, стан задовільний, інші – на самоізоляції. 14 вересня 37 класів, а це 1099 учнів, пішли на дистанційне навчання. Триватиме воно до 27 вересня. На сьогодні так, це єдина школа, але є у закладах окремі класи, які приводяться на дистанційну форму навчання. На сьогодні 1842 учні перебувають на дистанційному навчанні і не відвідують заклади 26 вихованців. У зв'язку з тим, що було підтверджено діагноз COVID, тому і діти в дошкільних закладах, і працівники перебувають на самоізоляції. Коло осіб контактних широке. Получилося і як серед учнів, так і серед вчителів. Одна тільки вчителька у нас не контактувала з дітьми, тому що вона знаходиться на лікарняному з 1 вересня. Технічні працівники закладу проводять дезінфекцію згідно рекомендацій, тобто двічі на день миють підлогу з дезінфікуючими розчинами, от турнікети, там ручки дверей, тобто ті поверхні, з якими стикаються найбільше, вони що 3 години дезінфікуються.